перспектив для наших дітей. Ця влада не відпустить тих людей, тих студентів, які зараз арештовані. Але тільки коли буде змінена система влади і повністю влада, тоді правда в нашій Україні якраз буде восторжествує. І тільки тоді єдино правильно всі наші вимоги швидко і правильно будуть виконані. Оце мають бути наші вимоги Майдану. Ми з вами, запам'ятайте всі, діємо в конституційному, в правовому полі нашої Конституції Української держави. Слава Україні! Слава! Дякую, Володимир Москаль. А зараз Житомирщина делегувала славного революціонера Юрія Кузьмінського з палким словом українською, я розумію, не тільки українською мовою. Слава Україні! Дорогі мої друзі, громадяни України! Я пройшов великий шлях в своєму житті. Виховувався в інтернаті без батьків. У мене завжди були мрії. З 7 класу в мене були мрії. Я хотів мати вищу освіту. Я хотів мати квартиру. Я хотів жити достойно. З цими мріями на протязі свого життя я... Вони вбили майбутнє наших студентів, наших дітей та внуків. Я виховувався в інтернаті. Потім в мене була мрія поступити в Суворовське училище. Наразі Київський військовий ліцей Богуна на Печерську. Я поступив та закінчив його. Не маючи підтримки від батьків, я здобув вищу освіту юридичну. Також здобув освіту другу вищу міжнародні відносини. Крок за кроком я йшов до своєї мети. Проживав в Данії, в Турції та Сполучених Штатах Америки. Діюча влада, яка пропонує нам приєднатися до Російської імперії на чолі з імператором Путіним, під яким ми були століть. А чи хоч раз вони думали, що вони... Щоб ми хоча б попробували підписати ту асоціацію і пожити в Європейському Союзі, в Союзі Незалежних Держав, то не є абсолютно Російська імперія, де немає ні одної жодної незалежної держави. Я особисто там проживав, я бачив відношення тих людей, я з'їв за одним столом з датчанами, жив в їхній сім'ї. Десь приблизно до 20 тисяч студентів працює наразі в Данії. Чому вони туди їдуть? Вони працюють на фермерських господарствах Данії. Вони мають мінімальну зарплату 2 тисячі доларів. Не так, як в наших колгоспах, до 1000 гривень. Я закликаю тих комуністів, яких є ще в серцях, які живуть і думають про той комунізм, який ми можемо збудувати тут, який ми будували 70 років. Скільки вони, чи не вони не пам'ятають, скільки мільйонів знищила Російська імперія, не тільки українців, а росіян. Чи вони забули те? Мій дід, я не маю батьків, але я мав діда, який 3 роки він жив в Німеччині. Потім він вернувся в 45-му році в Україну. 5 років він отримав концтаборів в Оркуті. Ви знаєте, яка його думка була? Йому було ліпше жити в Німеччині, ліпше було відносення тих, того фермера, в якого він працював в Німеччині. Всі німці, вони не були фашистами, був певний Гітлер-режим. А решта людей, вони були вільними людьми. Деякий час я вів справу проти провладної фракції партії регіонів, з юридичної точки, мене 2 капітани міліції та 1 старший лейтенант, вони мене депортували сюди в Київ в СІЗО на 5 суток арешту. Що вони мені сказали? Ми тебе завтра спустимо в каналізацію і ніхто знати не буде, ти не подолаєш цей режим.
які відношення в тюрмі були, які відношення я бачив, як там поводилися, вони просто вбивають. Тернопіль. Вони заставляють підписувати ті документи, вони не допускають зараз адвокатів. At last word to the people who write here support our nation. I'm so thankful to you. This is our statement. We are having totally criminal government. They absolutely criminal and we have to rid of them. And we need freedom. We need to achieve our goals. Thank you very much for supporting us. Слава Україні! Банду! Дякую вам! Дякую, друзі. Ну що, зараз час трошечки поспівати, послухати, можливо, потанцювати. Я думаю, що студентка славного Національного університету імені Шевченка Анна Шевченко має для вас прекрасну пісню. Послухаймо. Слава Україні! Я хочу розпочати свій виступ зі слів, які з дитинства вкладав у мої вуста мій батько, які плакала та несла з собою завжди моя мати. Люби Україну! Кохай Україну! Україна! Понад усе! Україна! Україна! Сьогоднішню пісню я хочу присвятити кожному з вас, тому що саме завдяки любові стоїть тут зараз Майдан. Саме завдяки любові ми вистояли! Отже, пісня, яка присвячена усім, хто зараз бореться за Україну. Це любов. Поїхали! Осяяний мрією шлях кличе, хапай мою руку, тримай, тільки не відпускай, не пускай. Холодом скуту свою правду, ту, що веде, доведи, зможемо. Yeah.
припадає зв'язь, десь година. Сподобалось? 9-й, 12-й. Дякую. Скажи, пожалуйста. Дякую, друзі. Наступний наш, один з нас, один з побратимів, Володимир Прокопів, депутат Козівської районної ради, Тернопільщина. Я знаю, що Тернопільщина багато, так? Тернопіль! Увага! Слава Україні! Героям слава! Шановні побратими, через втрачену нашу пильність та необережність до влади в країні прийшла банда наперсточників, казнокрадів, злодіїв і хапух. Зараз народ зрозумів свою помилку. І я впевнений, що ми будемо стояти до кінця, до нашої перемоги. Не вийде Януковичу нас переконати чи нас заставити сказати, що ми скапітулювали. Ми повинні битися до кінця. Хочу сказати, що жителі нашого селища, Козівщини, району, активно долучилися до підтримки мітингуючих. Щодня відправляємо в Київ 3-4 автобуси. Маса продуктів. Люди віддають, може, останню крихту, але вірять в нашу перемогу. Тепер дозвольте до вашої уваги декілька віршів, написаних мною в стані от опору. Буде і два. Давайте за колишнього президента Ющенка. Які надії були в нас? Майдан підтримали ми вчасно, вогонь баталій вже погас, а президент, що тішив нас, розчарував усіх завчасно. Не раз промокли, мерзли ми, стоявши дні і ночі, бо твердо вірили у це, що Ющенка ми хочемо. Майдан закінчився давно, на серці гірко-гірко, пройшли роки, а змін нема, і всі надії зникли стрімко. Чому ви зрадили всіх ДАС? Невже не можна бути з нами? А ми так вірили у вас, тепер заплутались з думками. От. Та зараз, чому це так? Задумавшись, завжди питаю себе, чому нашим людям в душі не везе? Чому з України вони виїжджають та по цілому світі кращої долі і щастя шукають? Чому не з народом наша влада завжди? Чим ми їй завинили? Прошу, Боже, скажи, в своєму житті кожен дбав та творив, Україну любив, до церкви ходив, тут жити, любити і вмерти хотів, бо тут залишились могили батьків. У кожного сім'ї свої розростались, у дружбі ми жили, добра всім бажали. Біда лиш одна, що владу, напевно, не ту ми обрали. Ця влада не любить, щоб правду казати, підтримує тих лиш, що вміють брехати. Дехто з ксьондзів їй теж потакає, бо бізнес, крім церкви, нечесний свій має, а також пожертви в кишеню ховає, за рік свої служби хороми будує, та й заграничні машини з салону купує. Та Бог усе бачить, і Бог усе знає, і рано чи пізно їх тяжко скарає. Ми будемо жити в ярмі люди й далі, якщо в нас не буде своєї моралі. А владі, прибічникам, хочу сказати, що досить з народу шкіру здирати. Якщо з нас знущатись будете й далі, то буде і з вами, як в Киргизстані. І ще один вірш, дозвольте. Дякую. 22 роки пройшло, як година. Весь цей час у нас незалежна країна. Чи відчули ви, люди, отриману волю, за яку в Україні текла кров рікою, за яку люди наші, боровшись, страждали та віками щасливої долі і щастя не мали? Незалежна країна – це гордо звучить, коли народ вдячний і цим дорожить. 22 роки пройшло, змін не було і нема, бо влада в країні, напевно, не та. При владі в країні одні мародери керують роками ці продажні іуди, з якими життя в нас не було, не буде. Вони в Україні так керують, що гречку кормову з Китаю купують. Ми вишиванки китайські вдягаємо,
Ось таку незалежність сьогодні ми маємо. З кожним днем ми все глибше і глибше ліземо у яму, а люд наш простий влада вводить в оману. Що добробут зростає, життя у нас вирує. А життя так вирує, що на цвинтарах місця давно вже бракує. Шаленими темпами наш народ вимирає, тут щасливої долі і щастя немає. Незалежна держава, ми любимо тебе до безтями, та мріємо вилізти з тої глибокої ями, в яку затягнули нас ті ура-патріоти. Як же так, що роками в країні нема нам роботи? Народ голодує, з країни втікає, в країні розруха, роботи немає, розпадаються сім'ї, спивається молодь, а влада не бачить, не чує нас голос. Люди, нам треба давно усім зрозуміти, батьківщина одна у нас, а ми її діти. Не можна так довго терпіти, чекати продажну цю владу, прийшов час прогнати! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам! Дякую! Дякую, друзі! Святий Отець має чудову місію і повідомлення. Прошу. Слава Ісусу Христу! Дорогий український народе, ми маємо велике вітання. Австралія, Сідней, Василь Буряк, який 30 років проживає в Австралії, передає до нашого Майдану цей величний прапор. Бог і Україна! Я думаю, що цей прапор залишиться тут, на цьому Майдані, і він буде символом єдності всіх нас, українців, українського народу і всіх українців, які є по світу. Слава Ісусу Христу! Я думаю, ми зараз дякуємо. Ми зараз із технічними службами порадимося, де його повісити, і ми все з'ясуємо. Шановні друзі, народний депутат України попередній скликань Олег Лукашук. Доброго дня, шановні українці! Ми сьогодні давали всьому світу, що ми можемо мирно, з посмішками боротися з нашою владою. Я сьогодні горжусь тим, що я українець. Я горжусь тим, що мій народ показав всьому світу, що він має гідність, що він має гордість, і він бореться за своє краще майбутнє. Сьогодні ми зібралися не тільки за те, щоб пішли в Європу, не тільки за євроінтеграцію. Ми сьогодні виступаємо проти брехні. Ми сьогодні виступаємо проти свавілля влади. Ми хочемо кращого життя. І ми є одною з самих сильних націй. Ви подивіться реакцію світу. Актори, бізнесмени, політики, всі склоняють голову перед нами. Ми дійсно сама краща, сама сильна нація в світі. І ми доведемося. На сьогодні ми маємо вже хоч невеличку, а все ж таки перемогу. Влада зголосилася на перемовину. І це вже є перемога. Ми вимагаємо від влади чітко випустити абсолютно без ніяких умов всіх дітей, які заарештовані. Наказати тих, хто дав команду бити дітей, і тих, хто виконує цю команду. Ми вимагаємо дострокових виборів як Верховної Ради,
так і президента України ведемо переговори. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Юлі Боню! Юлі Боню! Юлі Боню! Разом переможемо! Дякую. Депутат Хмельницької міської ради Ігор Савчук. Доброго дня, шановна громада. Доброго дня, мій любий народе. Я трошки хвилююся. Я сьогодні представляю тут Хмельницьку міську раду, яка з Києвом, яка також в себе на Майдані і яка також підтримує свій народ. Ви знаєте, що кожного дня тут відбувається бій. Кожен день це бій. Але коли мій шестирічний синок склав з кубиків Лего імпровізований прапор України, синій та жовтий, і підійшов до мене і сказав: «Папа, я хочу, щоб цей нехороший президент пішов». Я зрозумів, як би кожного дня не закінчився бій, але війну вони вже програли, тому що вони програли наше майбутнє. Вони програли нашу молодь. Бо сьогодні тут вже стоять не ті, хто стояв у 2004 році. Сьогодні стоять вже тут ті, хто народився за незалежної України. Ті, кому сьогодні 18, 19, 20. Ті, хто вже не жив при Союзі. Це вони сьогодні стають українцями. Вони сьогодні об'єдналися в націю. І вони будуть творити наше майбутнє. І тому перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякуємо! Шановні брати Олег, увага! Зараз є важливе повідомлення, і можливо навіть засоби масової інформації можуть також звернути на це увагу. Отже, щойно мені з центрального нашого штабу принесли таку заяву, зміст якої ми обговорювали і вчора, і позавчора. Отже, увага. Заява про взаємну підтримку єдиних кандидатів від опозиційних сил на довиборах до Верховної Ради 15 грудня. Шановні виборці, у переддень до виборів до Верховної Ради України, проведення яких заплановане на 15 грудня 2014 року, вважаємо за необхідне задекларувати єдність та консолідацію, досягнуту між опозиційними партіями України. Як вам відомо, злочинна влада зняла з виборів у 94-му виборчому окрузі узгодженого кандидата від опозиційних сил, переможця минулих виборів Віктора Романюка. Ці дії влади спрямовані на те, аби позбавити людей вибору, протягнути до парламенту кандидатів від влади у багатостраждальному 94-му окрузі. Ми впевнені, що незабаром після зміни влади в країні замовники та виконавці цього злочинного рішення про зняття Романюка будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Але сьогодні, незважаючи на підступність та зухвалість влади, ми не маємо права програти вибори. Тому в цей визначальний для України час опозиційні політичні партії ухвалили рішення підтримати у 94-му окрузі людину, яка себе проявила під час організації діяльності Євромайдану, Андрія Лозового. Ми звертаємося до всіх виборців 94-го округу із закликом підтримати його кандидатуру. Водночас, з метою консолідації опозиційних виборців та недопущення перемоги провладних кандидатів, Радикальна партія та її лідер Олег Ляшко звертається до всіх виборців 223-го округу міста Києва із закликом підтримати на виборах 15 грудня єдиного опозиційного кандидата у цьому окрузі Юрія Левченка від партії «Свобода». Тому ми просимо вас, дорогі друзі, обов'язково прийти на вибори 15 грудня
і проголосувати за єдиного підтриманого нами опозиційного кандидата в кожному окрузі. Номер 94 – Андрій Лозовий, номер 132 – Аркадій Корнацький, 194 – Микола Болотецький, номер 197 – Леонід Таценко і номер 223 – Юрій Левченко. ВО «Батьківщина», ВО «Свобода», політична партія «Удар». Я думаю, що зараз ми ближче знайомимося із Андрієм Лозовим, і я запрошую його тут на сцену. Слава Україні! Браття і сестри, я дякую, що ми тут з вами разом, тому що разом і до кінця ми повинні боротися. Ми не маємо права відступати, ми не маємо права боятися, бо якщо ми будемо боятися, то ми втратимо Україну. Регіоналівська банда розвалить її до кінця, вона вже розвалює. Ви бачите, що молодь сьогодні часто без роботи, без зарплати, що люди похилого віку мають здебільшого жалюгідні пенсії, на які прожити не можна. Ми бачимо, що бюджетникам затримують зарплату. Підвищують пенсійний вік для жінок, продають нашу землю китайцям, чеченцям, ще невідомо кому. Вони регіонали, знищують Україну, ми повинні дати їм відсіч. Дамо їм відсіч чи ні? Дякую вам, ми повинні боротися разом. Друзі, я з Майдана кожен день їду на свій округ, 94-й, Обухівський та Васильківський райони. Я вам бачу людей звідси, є тут обухівці, є васильківці. Дякую вам, браття і сестри, що ви є тут і що ми стоїмо тут і будемо стояти до кінця. Щодня, коли їду на округ, на зустрічі, закликаю людей, приїдьте хоча б на пару хвилин на Майдан, на пару годин. Не бійтеся дітей своїх відпускати, тому що в нас сьогодні шанс вигнати цю регіоналівську банду і навести порядок в Україні. Друзі, 94-й округ, там відбувається сьогодні справжня війна. Війна нас, людей, війна опозиції проти регіоналівської банди. Вони діють абсолютно бандитськими методами. Партія регіонів виставила там олігарха Бадаєва. Вони скрізь приховують, що він регіонал. Але місцеве начальство на чолі з губернатором Київщини Присяжнюком носять на сім'ях дурень з писаною торбою. Я вас прошу, обухівці, васильківці, друзі, донесіть до всіх. Бадаєв – депутат Київської обласної ради від партії регіонів. Бадаєв – член партії регіонів, про це навіть буде написано в бюлетні. А вони людей вважають такими дурними, що люди повірять, що він самовисуванець. Ми вже бачили рік тому на виборах, як себе поводять ці самовисуванці, коли їх вибирають до парламенту. Вони потім самозасунуться в партію регіонів. Тому я закликаю, ні на моєму 94-му окрузі, ні на інших, не підтримуйте самовисуванців, тому що вони йдуть від влади. Регіонали довели країну до того, що їм вже соромно написати, що вони від партії регіонів. А якщо їм соромно, то нам гидко, що ми сьогодні маємо таку владу, яка мордує і знущається над людьми. До мене підходив чоловік старший в Обухові і каже, Януковича треба на вила і на шашлик. Люди добрі, ваш голос – це ваші гострі вила. Тому я закликаю вас, підтримуйте опозиційних кандидатів. На 94-му мене. Я кандидат від радикальної партії Ляшка, але всі опозиційні сили, і «Батьківщина», і «Удар», і «Свобода» підтримали мене, тому що не треба розтягувати голоси. На окрузі йде ще псевдоопозиціонер Кармазін, який з зусиллями якого якраз був знятий кандидат від «Батьківщини» Віктор Романюк. Згадайте, люди добрі, саме Кармазін через продажні суди забирав мандати у Балогів, у Домбровського, у інших депутатів неугодних, які проявили мужність і відмовилися йти в більшість регіоналівську. Кармазін служить владі, тому жодного голосу юристу партії регіонів Кармазіну, жодного голосу регіоналу Бадаєву, вони обоє рябоя, владі все одно, хто там з них виграє, різні клани підтримують різних. Жодного голосу іншим кандидатам, тому що ні в кого, крім мене, там більше немає шансів. Я закликаю всіх обухівців, васильківців підтримати мене, Андрія Лозового, єдиного опозиційного кандидата. І люди добрі, підтримайте! Дякую вам! Слава Україні! Україна! Люди добрі!
Я вас прошу, 15 грудня прийдіть на вибори, тому що ці вибори шанс збільшити опозиційні сили на 5 депутатів Верховній Раді. Важливий сьогодні кожен голос, тому що ми повинні сформувати нову більшість і відправити відставку антинародний уряд Азарова. Правильно я кажу? Тому підтримуйте мене в 94-му окрузі, підтримуйте Юрія Левченка в 223-му, підтримуйте інших опозиційних кандидатів. Ми повинні перемогти, ми повинні показати владі, що ми не здамося і ми її поборемо. Шевченко заповідав нам борітися, поборете, щоб нам було не соромно перед батьком Тарасом, щоб нам було не соромно перед нашими матерями-батьками. Я закликаю вас, ми повинні відстояти разом і до кінця, разом і до кінця, разом! І до кінця, разом, і до кінця, разом, і до кінця. А тепер так, щоб почули аж в Донецьку. Банду, геть, банду, геть, банду, геть, банду, геть, банду, геть, банду, геть. Тому що ті, хто керує сьогодні Україною, їх інакше як бандою не назвеш. Вони ніяк не нажруться, вони з бюджетними коштами розпоряджаються, ці регіонали, як своїми власними. Ви тут Чечетова, Єфремова, Олійника чи Бондаренчику не побачите, їх люди на шматки готові роздерти. Вже і в їхньому форпості, на Донбасі, в Криму вже люди так само їх ненавидять, як ми. Їх там намагаються залякати. Я закликаю, донщани, луганчани, не бійтесь, повставайте проти цієї банди теж. Вони і вас забирають ваше право на гідне життя. Я закликаю силовиків, схаменіться, переходьте на сторону людей, не бийте дітей, перестаньте захищати. Ви задумайтесь, працівники правоохоронних органів, кому ви давали присягу на вірність? Ви давали присягу на вірність своєму народові, своєї вітчизні, а не Януковичу, Азарову, Рибаку і всій цій банді. Переходьте на сторону людей. Слава Україні! Дякуємо, друзі. Ну а зараз наступає кульмінаційний момент нашого мітингу, який я завжди чекаю із хвилюванням. Працюють, як бачите, всі відеокамери України, як мінімум. Фотографи, поети, хлопці, мерщій, скоріш. Веселіше, тому що я зараз представлю людину, яку ви всі знаєте, яку я дуже люблю представляти, яку знає весь вся Європа. Ось, тому що це є широко відомий, дійсно, високоідейний, глибоко народний Олег Ляшко! Шановні українці, люди добрі по всій країні, я, Олег Ляшко, звертаюся до вас. Сьогодні на Майдані герої, люди, які рятують країну, люди, які думають про майбутнє наших дітей, про майбутнє наших онуків. Ми хочемо жити в вільній, європейській, демократичній, незалежній країні. І саме тому мільйони людей виходять на майдани. І я звертаюся до всіх людей по всій Україні, від Донецька до Львова, від Одеси до Чернігова. Вставайте, піднімайтесь на майдан у Київ по своїх майданах. Ми не повинні ні кроку назад, адже за нами Україна, за нами наші діти, за нами наше майбутнє. І від того, як ми з вами, чи вистоїмо, чи ні, залежить доля країни. Чи поженемо ми банду регіоналівську за 101-й кілометр? Поженемо! Так! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Але перша і ще одна можливість показати нашу силу – це вибори 15 грудня. До Верховної Ради по 5 округах, які банда партії регіонів рік тому сфальсифікувала. Вони украли перемогу в опозиційних кандидатів. По всіх 5 округах перемогли депутати від опозиції. Але регіонали, як дрібні злодії,
украли цю перемогу. І от знову, коли опозиція має можливість перемогти по всіх округах, вони знову намагаються зняти опозиційних кандидатів з виборів. Вони знову намагаються сфальсифікувати вибори, купити людей. Тому я звертаюся до вас, шановні українці, шановні однодумці, підтримуйте на виборах опозиційних кандидатів. І ми, радикальна партія, показуємо приклад об'єднання всіх опозиційних сил. Ми висунули нашого кандидата по Шевченківському округу, але соціологія показує, що кандидат від радикальної партії не переможе, що там має можливість перемогти єдиний опозиційний кандидат Юрій Левченко. І тому радикальна партія прийняла рішення на виборах по 223 округу підтримувати переможця минулорічних виборів, підтримувати майбутнього переможця цих виборів Юрія Левченка. Я закликаю всіх інших опозиційні сили, давайте єднатися, давайте забудемо про протиріччя, давайте забудемо про якісь образи. Головне сьогодні – це доля країни. Головне сьогодні – це здолати регіоналівську банду. І тому, браття і сестри, об'єднуємося, встаємо і не відходимо, і не розходимось, і не відступаємо, поки не здолаємо банду партії регіонів, поки не наведемо лад в країні, нашій рідній, дорогій, нашій любимій Україні, з якої нам нікуди тікати, нас ніхто ніде не жде. І тому порядок будемо наводити у своїй країні. Слава Україні! Добрий день. Валець духу! Лицар подвигу! Витязь звитяги народний! Глибоко народний депутат Вова Кляшко. Ну я ж повинен вас трошки повеселити, правда? Так, щоб ви трошки розслабились. О, ваша посмішка, то так стали. Про глибоко народність поговорити. Так що все добре, веселімося. Скоро у нас будуть нові пісні. І веселощі. Дивись, у нас є вертольот, але ми впевнено йдемо до перемоги. Дивись, типу, ми не можемо але взяти, бо немає посвідчення продовжують губитися. Дивись, ми не знаємо, бо у нас немає зараз ушей просто на вертольот. Пенсійні посвідчення. Тобто є де я ще раз повторюю і прошу вас. Отакі речі, вони маленькі. Тримайте в кишені. Тут біля серця. Гроші, документи тримаємо в кишені. Так, щоб вони не могли випасти. І тут, до речі, ще раз повторюю, працюють спеціально засланні не тільки провокатори, але кишенькові злодії. Кишенькові злодії, так, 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 так. Тому, будь ласка, тримаємо кишені під контролем. У нас є декілька камер, у нас одна камера вистоїть, і є одна мобільна камера, яка ходить серед людей. Але вона постійно ходить серед людей. Автономович доцент, воно в мене, я передаю його нашим охоронцям. Якщо тут він є, то, будь ласка, до нашої охорони підійдіть і отримайте. І більше не губіть. У нас, дивіться, у нас для оператора потрібен телефон, Android чи iPhone. Ну, або інфоцентр, так. Там всі зробили речі в інфоцентрі, у нас мінімальний комплект. Але якщо ви знайдете людину, хто може це зробити, то ми можемо його врізати. Це сцена, а не дошка об'яв. Сцена, з якої мають змогу влаштати найкращі розуми душі і серця нашої держави. І, зокрема, та людина, яку я зараз вам представлю, яку багато там з вас вже знає, там теж не пролетить. Ті, хто там його просто на фронтах, на барикадах, біля Печерського, біля Українського дому, біля Центральної виборчої комісії і всіх тих дивіться, інших місцях. Дивіться, гелікоптер ми дістанемо, знайдіть оператор. Кується українська доля і гідність. Є де дістати, треба тільки оператор, хто може поїхати з ними дивитися за картину. Дуже сильну жінку, яку я також дуже люблю і поважаю. Он же якраз водіння, у нас актриса, мінімальний комплект, важка, який на нього якраз почіпиться. Наталя Левченко! Дивіться, якщо ви можете знайти оператора, то може поїхати і
гості столиці. Я хочу вам сказати, що я дуже вдячна вам нас просто не вистачає за вашу людей, тобто ми... нашій країні. Дивіться, ми я просто вже третю неділю, ми вже тут яку більше двох неділь просто стоїмо, а нас просто не вистачає сил. Один якщо ви знайдете оператора, буде дуже добре. Ми зможемо допомогти. Попросили мене, пан Тарія, близько виступити, що ми кожну годину, зараз 59 хвилин, так, рівно, перепрошую, подивимося новини, так, новини, послухаємо, що робиться в світі білому, тому що це важливо для нас. Проінформованість – це також зброя, правильно? Ну, а потім Наталя Лещенко вріже хороших віршів. Маестро, прошу новини. Понад 1000 активістів пікетували Генпрокуратуру та апеляційний суд. Поповнення на Майдані. До Києва з'їжджаються люди з регіонів. Хоча асоціації, Кетрін Ештон заявляє, що Віктор Янукович таки має намір підписати угоду з ЄС. Понад 1000 активістів від Євромайдану прийшли під Генпрокуратуру. Мітингувальники вимагають від Віктора Пшонки звільнити затриманих євромайданівців та покарати винних у побитті людей 30 листопада на Майдані та 1 грудня на Банковій. Вимагаємо, щоб їх негайно відпустили, щоб влада дотримувала свої обіцянки перед народом. Наша влада – це є наш закон, яка повинна працювати згідно закону і захищати наші права, а не ганьбити нас. Відставки Пшонки. І звільнення всіх політв'язнів. Активісти кликали до себе генпрокурора, втім Пшонка не вийшов до них. Депутати від опозиції зустрілись із першим заступником генерального прокурора Білоусом і зачитали його звернення. Щодо притягнення до відповідальності Беркута, працівників Беркута, які... Не закривайте камеру, будь ласка. ...убили громадян. Не закривайте камеру, будь ласка. Хтось відсторонений, але хто конкретно нам не сказали. Жоден працівник міліції не перебуває сьогодні під вартою. Чи буде прокуратура вимагати від суду змінити запобіжні заходи, він теж не сказав. Водночас інша колона активістів підійшла до апеляційного суду Києва, який розглядає справу звинувачених в організації масових заворушень на Банковій. До суду дозволяти невинних. Ми вчора приїхали, але підтримуємо Київ в Хмельницькому з 1 грудня. Кожного дня, 3 рази в день збирається в Хмельницькому мітинг. Відстоювати права людини, відстоювати, щоб випустили засуджених, які пострадали. За тих людей, які зараз в лікарнях страдають. За здоров'я молимося їх. Нагадаємо, станом на зараз 6 учасників подій на Банковій 1 грудня звільнили з-під варти. Підмога з регіонів. Зранку до мітингувальників на Майдані Незалежності приєдналися активісти західних областей. Я приїхав перший раз, просто я можу дивитися, коли п'ютрують людей, просто так знущаються над людьми. Через те приїхав підтримувати демократію в Україні. Серед приїжджих є ті, хто на Євромайдані не в перший раз. Добираються у столицю люди приватними автобусами. Ми приїхали сьогодні зранку. 10 автобусів, 10-11 автобусів туристичних, великих. Кожен вечір стараються виїхати. Викликав мене дядько, покликав вчора ввечері. Але своїм їздом покликав, я зібрався, поїхав. Ми їздили сьогодні через приватну. Хто їх перший раз приїхав, то вже другий раз сюди, так що... А ви? Другий. У Києві активісти збираються пробути декілька днів. Потім, кажуть, приїде їм заміна. Приїжджі люди стоять на Майдані цілодобово. Кияни натомість стоять переважно вдень. Так, як є вдень. Я от дочку відвів школу, я приїжджаю сюди. Тобто я вважаю, на мою роботу ми довго, я так би... Так, це віжу. Ще сьогодні, завтра подивимося ситуацію, як треба буде надовше лишатися. Наразі не знаю, коли поїду. За ніч на Майдані звели кількаметрові барикади нового типу. Вони вже не із лавок та заліза, а з мішків зі снігом. Вчора їх залили ще й водою для міцності. Тут вже, як бачите, окріплено вже мішками зі снігом зібраним, тобто його ще поливали водою, але, на жаль, зараз... Морозу нема, то він зараз не замерзає, але хоч що тримається, буде сподіватися, що наростали. Їхали, дивилися.